дякового господарства. Зараз ви бачите, що ті особи знаходяться в лісі, розпалили вогонь, що вони подальші дії, як показувати дії, як вони йти побудуть. Представник лісової охорони представляється порушникам, розповідає, що вони порушили, і в цей же час називає наряд патрульної поліції для вжиття заходів стосовно виявлених порушників. Як ми бачимо, працівники патрульної поліції забрали правопорушників. Автоматично приїхала машина лісової охорони, в якої є запас води, і вони починають гасіння лісової пожежі. Додатково вони залучають ще одну одиницю техніки. Врешті розкатати наявну територію для того, щоб пожежа надалі не представники преси можуть підійти до палатки Червоного Христа, але не заважає, що учасникам проводиться первоначальний огляд, надання допомоги, якщо можливо транспортація, буде прийнято рішення і потерпілого буде транспортовано в один із лікувальних закладів міста Києва. Виїхали? Піднімаємо. Вище? Є?